Державне бюро розслідувань відкрило провадження через опубліковані відео з працівниками ТЦК Тернополя. Державне бюро розслідувань відкрило кримінальні провадження за фактами перевищення повноважень військовими службовими особами через оприлюднені відео з Тернополя, на яких працівники ТЦК грубо заштовхують убусть чоловіків, а також, імовірно, б'ють мобілізованих. Джерело Державне бюро розслідувань. Дослівно. На гарячу лінію ту Державне бюро розслідувань у Львові надійшло повідомлення про те, що близько півночі 6 жовтня працівники Тернопільського міського об'єднаного територіального центру комплектування та соціальної підтримки, застосовуючи фізичну силу, затримали місцевого мешканця. Завдаючи ударів, його заштовхали до автомобілю. відео цього інциденту невдовзі з'явилося у соцмережах. Також було оприлюднено відео, на якому зафіксовано. Як у приміщенні центру двоє осіб б'ють руками чоловіків, які лежать у ліжках. Відкрито кримінальні провадження за фактами перевищення повноважень військовими службовими особами чи п'ятьох СТ426, 1КК України. Деталі процесуальне керівництво здійснює Тернопільська спеціалізована прокуратура у сфері оборони Західного регіону. Передісторія. 7 жовтня у мережі з'явилося відео, що у Тернополі працівники ТЦК силою заштовхували в мікроавтобус чоловіків, а в обласному ТЦК та СП призначили службову перевірку. 8 жовтня було опубліковано ще одне відео з імовірним побиттям мобілізованих в одному ТЦК Тернополя, на що мер міста Сергій Надал звернувся до керівництва міського ТЦК. Український омбудсмен Дмитро Лубінець заявив, що побачив у мережі кадри із побиттям мобілізованих. Його відомство починає перевірку.